зараз, бачите, доклали асфальт, його каток докатаємо, пустимо сюди і рух, розвернемося і будемо вже робити на іншій стороні. Вибираються ділянки, де найбільш проблемні місця, тобто тут і калюжі стояли, і було вибите, тобто зробити, щоб воно не один рік ще простояло. Ми його поклали, це років 4-5, бо це не капітальний ремонт. При капітальному ремонті там іде більший шар асфальту, іде марка асфальту інша, іде декілька шарів. Тобто при такому покритті мінімум 5 років воно вистоїть. Ви вже скільки стоять, ви подивіться, яка пробка, вже де вокзала. Так, добре, все добре. Вчора почались підготовчі роботи зі сторони Київського шосе, рухаємося в сторону центру. Сьогодні почали асфальтувати. Ну, зараз приблизно працює близько 15 механізмів на цьому участку, дві бригади, це в районі 10 людей. Зараз поточний ремонт проводиться тільки з фрезеруванням, великими картами, для того, щоб цей ремонт хоч декілька років простояв, як мінімум 3 роки. Вулицю Київську плануємо завершити на наступному тижні поточним ремонтом, прийти з фрезеруванням повністю. Наступне ми вже почали підготовчі роботи на вулиці Східній. Зараз працюю ще на вулиці Вільський шлях. Після Східної будемо ставати на Борисатена на наступному тижні.